Другий слідчий відділ здійснює досудове розслідування кримінальним провадженням, вчинених працівниками правоохоронних органів та у сфері правосуддя. Тобто, це працівники правоохоронних органів, зокрема працівники поліції, працівники прокуратури, СБУ. Також інші особи, які здійснюють правозастосовчі та правоохоронні функції. Серед найбільша кількість кримінальних проваджень, вчинені працівниками правоохоронних органів, це перевищення службових повноважень, також отримання, значна кількість отримання непримірної вигоди.